14 вересня, 15 років тому, знайшли тіло журналіста «Української правди» Георгія Бенгадзе. 15 років ми вшановуємо цей день пам'ять Георгія Бенгадзе, який за 15 років став символом боротьби за право говорити правду, символом боротьби за свободу слова. Мені пощастило знати Бенгадзе живим, не раз з ним спілкуватися. І я вважаю і буду вважати завжди, що його смерть – це наше життя. Якщо б він не віддав своє життя, не один з нас вже би тут не говорив, так як я тепер говорю. Багатьох би нас не стало тоді. І ми не раз говоримо про те, що у нас міняються назви вулиць, у нас повертають героїв. Ми 15 років одні навіть те саме говоримо нашій владі, щоб вона зробила вулицю Бенгадзе в Чернівцях. Вони не зробили, влада міняється, Бенгадзе залишається. Тому я бачу тут мера. Черговий раз, черговому меру пропоную все-таки робити вулицю Бенгадзе. Ми помічаємо зараз зріст злочинів проти журналістів, але я все-таки думаю, що це як у хворобі, коли її лікуєш, коли йде оперативне втручання, то тоді хвороба певний час, вона ніби здається, вона намагається перемогти, але антибіотики вже вколоті і вони будуть діяти. І те, що Бенгадзе і інші колеги, наші колеги зробили, воно вже дає свої результати. Ви знаєте, я не перший рік сюди приходжу. І в цей день я буду приходити, коли я буду у владі, буду в опозиції. А може взагалі не буду займатися політикою чи місцевим самоврядуванням. Подивіться от навколо, стоять гарні молоді дівчата. Вони майбутні журналісти, хтось може вже працює. Серед них може бути потім відома журналістка, наприклад, така як Політковська. Її вб'ють. Б'ють за те, що вона говорить людям правду. Тому я переконаний, що захист свободи слова, захист журналіста – це обов'язок кожного громадянина України.